Одеська область за місяць збиральної кампанії встигла обробити 1 000 000 тонн зернових слід. Відзначити, що жнива почалися на декілька тижнів пізніше від звичайних строків. Середня врожайність у 2021 році становить не набагато більше, ніж 40 центнерів з гектару, коли як попередні збиральні кампанії могли принести регіону 60 центнерів з гектару. У 7 районах області вже обробили 265 гектарів. З них намолочено 1 078 000 тонн зерна. Крім того, триває збір ячменю, озимого рапсу та гороху. Найбільше врожаю обмолотили в Ізмаїльському, Березівському та Білгород-Дністровському районах. Експерти зазначають, через екстремальні погодні умови у різних районах Одещини частково згоріли ячмінь та пшениця. До того ж, рясні опади створили сприятливі умови для розвитку хвороб та шкідників. Це, а також відкладення строків обробки культур може призвести до погіршення якості зерна та зниження врожайності. Однак, за оцінками аграріїв, нинішній рік принесе не менше, ніж 3 000 000 тонн зернових та зернобобових.